Всіх вітаю. Ми зараз працюємо в Печеніжській громаді, селище Мартова. Це Мартовський, це Старостинський округ. От нами присутні тут голова районної адміністрації, секретар селищної ради, староста. І люди прийшли на прийом. Ось питання. От хочу якраз поговорити про децентралізацію повноважень, да, там, і що таке проблеми людей, коли, оце перший раз я таки бачу, от людина звернулася, да, у вас половина криша протікає, стіна відвалюється. Проблема в тому, що це деокупована громада, тут створена військова адміністрація зараз. І да, не було там прильоту в криші, відновленню не підлягає, зараз програма є відновлення, але це ж проблема не людей. І зараз от ми чуємо, що староста каже, що це все має йти від власника. Власник квартири, в квартирі все добре, а це місця загального користування. Там ОСББ не працює. Звичайно, тут деокупована громада, тому і створена військова адміністрація, тому і працюють тут на місцях люди. І от таке відношення, ну я перший раз таке чую, чесно. От я до пана голови хочу звернутися також, пане Гусарова, щоб ви теж подивилися відео, от приїхали сюди в Мартівську громаду і поспілкувалися з людьми. От так, щоб ви просто футболили людей, я ще такого не бачив, чесно. Ми будемо тоді публічно вести ефір, наш прийом громадян, щоб просто так, ну, не має бути. Зможемо ми надати допомогу? Чи треба піднімати це питання на державний рівень? Що... Просто проблема в тому, що якщо немає ОСББ, вони втікли там чи десь розвалилися, правильно? Це не проблема людей має бути. Створена військова адміністрація, ви маєте всі повноваження сьогодні, щоб не проводити депутатські збори, ніякі, правильно голосувати. Приймайте рішення особисто і надавати допомогу. Це не відповідь. Добре, тоді давайте ми оформимо ще звернення від вас, да? І направимо. Офіційно будемо тримати на контролі. Це не така велика проблема. Ну, я не розумію, навіщо тоді самоврядування було потрібно, правильно? Якщо податки отримуються, ну, збирають вас. ПДФО є інформація? Ну, було ПДФО, все, а куди витрачаються кошти? Ну, у нас не такий великий бюджет. Знаєте, от я скажу, що проблема саме головна, це не до вас просто. Якби просто, я не почув, як розмовляє староста з людьми, якби я не почув, ну, я б з розумінням теж ставився. Якби люди прийшли і від керівника була б, ну, якесь тепло надійшло, да, там поговорити, це просто увага потрібна. Прийти, подивитися, там, сказати, там, і просто боротися за людей. Я поговорю, що чую. Може, бо староста трішки не права. Розуміння людей, вони теж пережили такий період, тяжкий, психологічно, від цього відійти теж дуже потрібна людина, яка буде просто, люди будуть відчувати захист від влади, яка сьогодні тут встановлена. Все, оце саме головне має. Добре, тоді, Валерія, ви наш місцевий ветеринар, бачите, які проблеми тут, так? Так, ми, якщо ми на прямому ефірі, тому щоб ви знали, що можна казати в прямому ефірі, кажіть, що не можна, то буде після ефіру. Давайте ще, в кого є ще повні питання? У мене є питання. Так. До нас прилетіло. Криша розбита, вікна, двері. Я бачу, що я цю зиму теж буду зимувати зиму. У вас приватне житло? Будинок приватне? Приватне, так? А є комісія вже не працювала? Так, працювала комісія, 80% написали повідомлення. Ну, мені вікна, я зимую без вікна, зимувала. Чоловіка в тому похоронила, прилетіло в тому, все одно. Скажіть, будь ласка, ви на її відновлення подавалися? Ось тільки почала подавати. Ніхто мені не казав, що треба подавати. Я не розумію. У мене роки, а маленький телефон. Подали пошкодження. Подали і все. Подивіться, ми вже працюємо реально, оскільки вже не збираємося. З 1 червня вже пройшло червень, липень, серпень, вересень, да, вже 4 місяці пройшло, і тільки сьогодні подаються на її відновлення.
Ми всі, хто у нас є акції, усім повідомляємо. Є люди, які так, і казалось, що вони. Я бачу проблему в тому, що люди... Гусаровець до нас приїжджав, він мені каже, де на Лівнова, я йому до церкви. Хто приїжджає, я йду тільки за ніком. Мені вікна. А він сказав, що відновлення, відновлення. Мені ніхто нічого не казав. Він дзвонить Світлані Владимировичу. Світлана Владимировна зразу, він, да, Тетяна Петровна, він зразу її спросив. Тетяна Владимировна, по набережній Уманська відновлення є, а мені нема. Вона знає, що нема. Чого ніхто не позвонив? Чого ніхто не сказав нічого? А що значить нема відновлення? Ні, дивіться, я можу розкажу, дивіться. Там є в Євгії є два підпункти. Спочатку є, ми подаємо заявку на те, що треба, а далі на виплату. Коли вони подали заявку тільки на те, що зареєструвати майно, що пошкоджене, на другу ступінь вони перейшли. Чому не перейшли? Коли ми підняли це питання далі, то їх будівлі нема в реєстрі. Земельна ділянка є, а будівлі самої в реєстрі немає. Це не діля назад, таке на будівлі. Ну так, ми сиділи, виходили, є відновлення. Коли ми звернулися, нам сказали, що треба звернутися до реєстратора і зареєструвати цю будівлю, тому що її не бачать на території, що взагалі є ця будівля на цій ціні. Ну, він з 96-го року зареєстрований, тоді ще не є цей, скажіть, реєстр, а самої будівлі немає. Чого немає, я не можу цього сказати. Тобто зараз працюємо над тим, щоб завести будівлю в реєстр, і піти надалі, де на виплати на відповідь. Ви допомагаєте, так? Я ходю часто до Тетяни Петровни. Вона ніколи мені не сказала плохого слова, і вона не сказала, що піди отуди, до того поїдь, того спроси. Вона сама заходить в кабінет зі мною, вона дзвонить, вона знає її велике, це дуже велике спасіба її. Це в нас одна людина, у Мартові, до якої можна обратитися. Ні, я на неї нічого. Це питання у вас буде вирішено, до зими вставити. Ну це не до реєстру. Просто Ізюм, громада, Балатвія, Ізюм, хтось про тим, що відповідали, розмовляли про це, що працюють з міжнародними фондами. Працювали. І ви сказали, що всім ставили вже. Так, акти працювали на території, але була у них така умова. Якщо в населеному пункті менше 7 будинків, які потребують заміни вікон, вони відмовлені. На якщо вони відмовлені, вони, значить, замінять вам вікна там, де більше, правильно, ви свої кошти можуть встановити людям попередньо на умову. Ми ж чекали, як відновлення, зараз дадуть кошти. Правильно, я це розумію. Треба як можна швидше допомогти людям, щоб вони оформили акти. Ми, зі свого боку, допомагаємо, збираємо ці наради, міністерство вирішує питання, де там що не працює. Але бачите, що за такі короткі проміжки часу реєстрації не буде. Правильно? Проблема в реєстрації. Це приємно дуже швидко. Якщо швидко, тоді треба просто об'яснити, що це буде конкретним темі. Це не 35 днів. А давайте домовимося. Якщо, давайте домовимося. От скільки часу ви нам дасте всім, щоб вам ставили вікна? Ну, до холоду. Ну, скільки це? Два місяці навіть. Два місяці, так? Ну, а сьогодні яке число? Сьогодні? Третє. Жовтня. До 1 грудня, так? Да? Давайте так, якщо ви будете відчувати, що ви не стидаєте, да, як людина не отримує кошти на відновлення від держави, ви своїми силами громади допоможете ставити вікна, правильно? Так? Якщо, ну, якщо просто цього ви не зможете зробити, скажіть, у вас ці вікна мені, я тоді допоможу. Вікна, так? Три. Три вікна, так? Три вікна, але вони дуже великі, тому що це будівля старої лікарні, і там дуже великі вікна. Це не те, що там якесь малесеньке віконечко, це дуже старе. Ні, ну ми вже розуміли. Самотужки, то, звісно, це дуже тут ще хтось ось приїжджав, да, така, на яку вона не приводила, да, приводила. Вона до мене ходить часто по місії. І вони сказали, подайте, внесіть у список, у п'ятницькому будемо ставити, внесіть у список. Печеніга відмовила. Дивіться, у нас як працюється? От просто ми працюємо сьогодні як одна велика команда, не зважаючи там хто там від кого. Сьогодні треба допомогти людям. На всі чи суботи на зумах присутні. Так, Олег, треба присутні. Скільки ми провели нарад, то є відновлення вже? Так, багато. І там вже у вас і газета ж дуже кажеш, люди брали, дякували, тому що в червні місяці у нас є відновлення. А велику розписати взагалі. У нас Федоров, віце-прем'єр-міністр, підключався. Його міністерство два рази підключалося. Заступник Кубракова чотири, напевне, рази. Тобто, скільки ми нарад провели, скільки питань вже багато вирішили.
От такі питання, що з реєстрацією надається на минулі чи позаминулі позаминулого. Так, так кожен. Просто всі, кожна людина, кожен депутат, от ви можете особисто. Навіть Тетяна Андріївна, ви можете, якщо у вас є проблема. От така проблема, як у вас сьогодні, ми розглянемо. Дивіться, от ви, староста, ви розумієте, що тут моє відновлення, держава заплатить кошти. А оця ситуація у вас, як жінки, хата не від пошкоджена не від прильоту, але пошкоджена. І в умовах війни в ОСББ просто немає. Це ж питання державницького характеру, напевне, так? Як, якщо ОСББ немає сьогодні, створено військову адміністрацію, я теж не можу дати відповідь. Але є державні структури, які точно дадуть відповідь. Правильно? Ви маєте підняти питання. Ольга Вікторівна, Ольга Вікторівна скаже, а дасть вас ссылку на Zoom, ви долучитеся. І задасте питання це напряму заступнику міністра, міністру. Будь-який людині. Саме це питання, так? Що робити, коли така ситуація? І... Ну, зараз я так поставлю питання, де ви збори зробили людей. Надо тільки збори може поміняти керівника ОСББ. Тобто працювати все одно потрібно там людину. Але всі тільки, знаєте, як ось хата не моя, я не буду працювати. Правильно. Це час питання, ми з Олександром Сергійовичем говорили, з Юрієм Вініним, щоб його перевести з ОСББ, перевести в комунальне підприємство. Тому що у нас 10 будинків, 5 поповерхові, 5-4 поверхові. Але знову це не можемо зробити без власників. Тобто як вони зібрали збори, да, зібрання, вони вибрали собі директора. Центре, можна питання? Якщо, можна, так, якщо, наприклад, буде ураган і кришу знесе зовсім, потрібно буде збори власників? Чи, ну, чи негайно буде дії? Треба поваряли все, що не можна зробити, ми все це вночі, все це відбували, все зробили. Я кажу, що це такі проблеми, які сьогодні під час війни вони виникли. Це ви на своєму рівні не можете вирішити. Їх треба піднімати наверх. Просто наверх піднімати разом з ним, позаду писати звернення. Ніхто ж тут не каже, що ну, сьогодні для людей, чесно, важливо більше увага, що їхні питання сьогодні... На нас пишіть. Це ж ваші такі внутрішні діла, які ну, ви можете виносити на наш рівень. Якщо ми вже не будемо виносити, то давно не зможемо рішити, тоді вже будемо... І все одно, я кажу. Звісно, все місце. А коли ми вже приїжджаємо і слышимо такі проблеми, ну, які можна було рішити раніше, ну, це треба виносити немножечко оперативніше. Да. Тому 1 грудня будемо чекати, так? Так. Я новий рік буду чекати. Ну, я не дождуся. Ні, по вікнах. Ні, я знаю, я не дождуся. Я знаю чого, але я не дождуся. Ні, ну, я обіцяю вам, що якщо громада не зможе, тоді це вже буде моя проблема. Добре? Хорошо, сюди мені позвонити. Мені телефон, я дзвоню. Зараз, Анастасія. Ти залишся на телефону, так? Це мій помічник. Хорошо. І давай контрольний дзвінок. Зробимо на 1 листопада, да, як там просуваються справи, якраз 35 днів, ну, 25 там, можна реєстрацію відновити чи ні? Добре. Ще у вас було питання, так? Так, у мене багато людей, навіть перед війною, не буде багато. У мене в кулері не буде з Володимиром, моя по суті не буде. А коли буває на другому вулиці, а в мене постійно немає. Це раз. Тепер здорувала мені трудно. Ну, мені треба. Я трошки купила, задавали раз 4 тисячі, а тоді 2, і я ще додавала. Ну, ще не. Тетяна Петрівна, по... Дорога, так. Да. Права на тому році завезли. У нас було 13 чоловік, які не можуть самотужки заготовити дрова. Ми їм розвели із селищною радою, виділялися ці дрова. І тоді наші хлопці, які працюють по нашим господарським ділам, вони де у нас у пості, де падає, розпилювали, розвозили дрова. Тобто в тому році було завезено. Але в цьому році ще ми до того не дійшли. Так, я знаю, що була. Але дрова будуть, будуть дали. І державна програма, ми подали заявку на цих людей, а тоді ось Юлія Іменівна давала теж якась війна. Добре. Юве є те саме, теж ми подали заявку на цих людей. Та не висловлюсь, посідайте тебе. Подали заявку на 138 сімей, які потребують опалення, ми їх занесли, зробили. Тобто, ну ще це
процесі. Тобто для вас це все рівно баби люди привезе. А насчет колодця, коли зробили дренажну систему, це ще дуже давно, багато колодців всі ушли, води немає. Тобто, ну, це не тільки туди бабушки люди, до неї буде терцентр, ходять ті дівчата, які допомагають. Я розумію, що одразу, це проблема вся в області, ну реальна проблема. Минулого року на 10% всього забезпечила держава, але сьогодні існує три варіанти допомоги. Це державна допомога, це допомога безпосередньо місцевого самоврядування, так? І третя – це міжнародні організації. Щоб не було такого, як вчора я звернувся до віце-прем'єра Ірини Бирищу, вже направив відеозвернення з Кігічівців. Ми в Кігічівці, це просто стало проблемою, з'ясували, яка проблема. Направили її звернення, вона взяла вже в роботу. Дивіться, щоб не вийшло так, як сталося з Червоним Хрестом і МОМ, Міжнародна організація міграції, які допомагали, і це, ну, ми вдячні за цю допомогу, але що сталося? Яка була проблема? Це те, щоб люди розуміли. Я на прикладі Куп'янська це розповідаю всім, щоб ви теж це знали. Міжнародна організація «Червоний Хрест» допомагала людям, які проживають на окупованій території, через Міністерство реінтеграції. Дали запрошення, щоб вони зібрали потреби. Міністерство реінтеграції через обласні адміністрації на місцеві адміністрації дали рознарядку, щоб дали потреби, хто проживає, хто потребує допомоги. 1710, скільки тоді була допомога від Червоного Хреста? Ні, 1200 дали, потім 2200, потім 4400. Ну, тобто було три виплати. Так, да, перша виплата була 1200, так? 1200, так. 1200 була виплата. Ось, і, наприклад, я просто не пам'ятаю цифру, голова бесідин Куп'янської, так, там, наприклад, збирає потреби, люди приходять, реєструються, військову адміністрацію, наприклад, 1000 людей зареєструвалися, так? Вони передали потреби. Далі Червоний Хрест. Як ми не знаємо, як вони вирішили, але наприклад, я просто це умовні цифри, але як відбулося, так? Наприклад, 500 людей вони вибрали самі і їм видали 1200. А 500 людей, не пояснюючи чому, просто от вони не отримали. І ці люди, 500 людей, отримали. І одна сусідка побачила, що інша отримала, каже, а де мої гроші? Приходять і каже, присипав місідина, каже, ти вкрав мої гроші. І отак от, і так кожній громаді було деокуповані. Ми приїжджаємо до Канашевича в Шевченко, а люди нападають на Канашевича і кажуть, де наші гроші, ми вкрали місцева влада, вкрали гроші. Ну це ж перше, це, ну, реальна проблема на деокупованій території, да? Така недовіра до влади. Це вже після цього, да? Спочатку така історія, а потім ще Міжнародна організація міграції видає вже по цим спискам людям, ті самі списки бере 500 людей і ще раз видає допомогу. І люди в шоці. Ота сусідка, яка бачить, що баба Галя отримала один раз, другий раз, каже, а що я, де мої гроші? От тоді вони почали вже просити адміністрацію, да, бо два рази вже видають, і не зрозуміло, що сталося. І тоді звернулася до Ірини Андріївни Бирищук, вона зібрала там нараду Червоний Хрест, ну, і попросила їх, щоб вони всі, кого зібрали потреби, щоб всім видали. І вони їй пообіцяли. Я не знаю, вас всі отримали, да, цю допомогу? У нас 1200 всі, хто були в окупації, всі отримали, да. До одного чоловіка, всі отримали 2200, отримали всі. Але 4400, 80 чоловік десь зникли з списки. Mm-hmm. Тобто буква «Х» від «Калашник» і до «Костомоту». А це яка? Після ми вже почали знову давати. Я вже казала, чи це кажу... Знаєте, пов'язано з моїм прізвищем, що за мене 80 чоловік на одному листку може бути та не вирішили. А яка організація це надавала? МОМ. МОМ, жодна організація. Ірина Андріївна, також до Ірини Андріївни звернемось. І так у кожному селі у нас, оце в селищі в нашому Печенійському громаді, в кожному селі у 80 чоловік. Це тільки в громади, чи по іншій громаді? Ні, у 80 чоловік пропало. А де вони з'явилися? Тобто люди, от 80 чоловік, ці так точно ходять, запитують, де ж наші... 4400, так? По 4400, так. Це люди, які були в окупації, так? Ті, що були в окупації, так. А так вони останні всі отримували. І коли вони подавали далі свої проблеми, приїжджали Акта Дев'язка. Акта. Коли вони подали туди замовлення на те, щоб їм отримати ці кошти, вони кажуть, ви не можете, вам відмовлено, тому що ви вже отримали. А на самому ділі їх нема. Тобто, воно десь пройшло, мабуть, це в... Була така ситуація, так, що як... От я розповідав, на прикладі Куп'янська, так, що спочатку видали один, спочатку потім ще раз тим самим видали. Так, так і було, так. Да. От отримали 1200, 2200, 4400,
А потім ще й люди отримували, отримали, мабуть, вже в травні або в червні. Ну, коли це, щоб ви розуміли, після такої... Вони ще 600 ще отримали, так. Да. Після такої зустрічі вона була третя, і тоді прийняла це питання на рівні віце-прем'єра, що... А 80 чоловік потерялися. Де потерялися? Так, довго. Кажуть, що програма злетіла. Ми дзвонили на гарячу лінію, запитували, чому так. Вони нам сказали, що це збій програми. Так ось, стосовно дров, що я не договорив, що... Щоб не було такої самої історії, як з міжнародною організацією міграції, то Ірина Андріївна взяла в роботу таке питання, що у вас три варіанти допомоги. Тому вам потрібно зібрати списки людей, да, які потребують точно допомоги. У вас вони є. І проблема в чому була? Якщо міжнародні партнери ваш теж зібрали списки, да, от, і що ви зібрали? Ми ще список не подавали, тільки кількість подали. Скільки, а списки ще ага, то, не треба. А в чомусь вони вже взяли по прізвища. І в чому буде проблема? Наприклад, от, наприклад, хтось отримує допомогу від міжнародних партнерів. Ви про це знати не будете. Правильно? І ви від себе ще раз надасте допомогу. А комусь не вистачить. Тому при розподіленні цієї допомоги, щоб я попросив Ірину Андріївну, щоб вона встановила взаємодію з цими міжнародниками, щоб вони звітували якось, щоб хто отримав, хто не отримав. Бо не завжди каже фінчість, там сказала, що не завжди людина навіть що отримає, бо вона повідомить адміністрацію, може, ну, не буде можливості чи якось ще. Тому така історія, що спочатку хто перше забезпечує, треба встановити, кому вже видали, і потім щоб іншим. І вже коли не держава не покрила міжнародні партнери, да, то тоді вже як місцеве самоврядування, то вже своїми власними силами, скільки там залишиться, повинні будете ну, забезпечити. Правильно? Так, вийшло без сумісно. А по воді, по воді, а по воді. Ну, по воді тут розумієте, зараз у нас. Можна переб'ю зараз, просто що, якщо є така проблема, так, от що взагалі, як працює самоврядування? Одразу. Послуга має працювати, так? Тобто доставка води. Є можливість доставляти воду? Зараз у нас списки директор комунального підприємства, ага. Який займається зараз проводом води, і зараз вам просто каже, що... Ні, є можливість просто... На Бражі Караванських до бабушки Люби. У нас там бабушки Люби, так, привозимо. Нема там вітки, нема. Ні, привозити воду до... Привозити нас нема є. Ну, це ви просите, а має бабушка Любов, вона вже потребує догляду, правильно? Потребує догляду. Місцеве самоврядування має давати послугу таку, як догляд, правильно? У вас є ФСР, є працівники соціальної роботи? Що вони вам не кажуть, що потрібно воду, так? Вони до неї ходять. Вони доходять, вони ж без води до неї ходять, сусіди їм не сподобаються. Не носять. Коробок приносять, і батон, і все. Ні, термага не мають, то ти ось тим самою. Працівник терцентра, водичку вам приносить? Тепер у мене, знаєте, скільки проблем. Я тільки весні не потрібно. Не знаю, це не кажуть. Я все положу. Мене кажуть, це там вообще. Оце чутки, я бачу, я в 70-му году мені робили операції. Оце я тільки бачу цим магазом трошки. Я вже бочусь, не знаю, вже далі буде. Тепер води немає, навіть з дровами мені трудно. Тепер я прийшла, я тільки дрова прийшла і не знала, що дрова тут даватимуть, от уперед. А там оця жінка, що каже, я до вас можу ходити, тільки сходіть, однесіть паспорт і код, щоб оформили. Я зайшла, а то дрова я навіть не знала ще. А одна сусідка, ви по дрова прийшли, вам не положено, у вас два сина. Ну, я і не знала, каже, я не пішла. А тоді от Таня, мені там наша сусідка каже, буде сьогодні гусару на прийомі, сходіть, може вам спокійте, положено вам чи ні. Ото я прийшла, мені дав відру, а так би мені не хватило, в мене гроші. Ну, це ручне керування, так теж неправильно, правильно, що там тільки декомендат зробили. Документи, які вони зараз на сусідів собирають, тобто ми попросили Лену, яка є обслуговує, щоб вона взяла документи, прийшла і подати, вона ж не вийде, починає все це зробити, щоб ми оформили всі документи, справки, і Лена собирає, скільки там, 12 чоловік, собирає і везе тоді в Печеніву і оформляють їм субсидії. А що за відповідь така, що в неї два сина, тому не потрібно? Ні, я мама звісно, я тоді її я вам розкажу, що в мене два сина. У одного у його
друга група інвалідності по серцю. Бувають такі приступи. Мені він ніколи не розказував. Це не віця розказує. Тож сину теж потрібно допомогу від Ну, я не сьогодні. Тобто вони по стані здоров'я своєму не можуть доглядати свою маму, правильно? Я їм вже казала, Тоді другий, а другого, пробачте мене, я навіть не знаю, як це винесу. Завтра їм тут робили йому дві операції. Проходить оцю якусь хімію. Тепер 170 тисяч лежачих, це його люди пособляють. Вони були при війні у Польщі. Війна, вони вдачі там до Савлоті жили. Там ось бачити, були в Польщі діти. Виїхали, там вони були, а діти у Германії. Їхні дітки були. Тоді вони вже так приїхали сюди. Сюди приїхали, а жінки одного сина, ну, Хмельницька моя, а в Хмельницькій батька паралізувало освіт. Вони його... Добре, можна? Я все зрозумів. Я сказала, скільки проблем, да. А вони кажуть, у вас сина вам не поможе. Да. А це де вам сказала таке? Хто сказав? Це тут же сказала. Я тоді вже не знала і не прийшла. Да. Але це просто да, якраз гарний, ну, такий негарний, негативний приклад, коли громада не працює. Немає соціальної роботи. Дивіться, я просто свої висновки спочатку кажу, Фільмач, дивіться, у вас ну, реально виходить, коли ну, людина потребує догляду, просто да, бабушка потребує догляду, тому що і ця відповідь два сина, ну, сини з відповіді, да, з розповіді, просто теж потребують допомоги медичної. Тому не беремо це за увагу. Але такі люди, така категорія людей, вона в першу чергу має бути на контролі в керівництві громади, в службі соцзахисті, правильно? І, ну, чесно, це не я маю вирішувати ці проблеми, ці питання. У вас це не працює. Ну, це очевидно, бачите? Я просто чомусь спочатку прямо на ефір, щоб потім не казали, що тут приїхали там щось попіаритись і так далі. Реально, ми їздимо по громадах, скільки, да, ось ми їздимо, реальні питання вирішуємо, які на державному рівні треба вирішити. Просто там, як я вам розповідав, що банки картки не видають і онлайн не можна розрахуватися на їх відновлення. Вирішили питання там. Немає відділення Укрпошти з фінансів на зв'язку. Да? Отакі глобальні питання. А от так, щоб привезти бабушку в воду, ну це, вибачте мене, це от ваше, це ваше питання. У нас ще, я вибачаюся, у нас ще якась проблема медична. Ми в окупації з цим стикнулися, коли у нас 3,5 місяці було світла. Тобто ми знайшли генератор, але у нас немає ємності для питної води. Для технічної ми знайшли. Тобто ми бочку для дими вставили, ми як все викручувалися. А для питної води ємності нема. Це тут, так? Да, тут, по суті. А скільки вона ця бочка тут? Ну, ми знаходили, я фермерів брав, коли технічну воду, вона була 4-5 кубова. Тобто набирали, біля землі вставили, тому що ми ж во всі різвіри сиділи. Дайте мені дані всі бочки. Добре. Петна гнекома, купи 3-кубову, 2-кубову, ліжка вона була петна. Алюмінія весить. Алюмінія, або пластик. Або пластик. Петна бочка, так? Щирий пластик. Тому що це в нас немає, якщо в нього немає. Зараз там військові допомагають. Давайте так, якщо ми тут 3-5 кубов, так? Так. 3-5 кубов. У принципі наші ми могли їхати до трактора. Давайте, незалежно від того, коли вона буде ця бочка, так? Ви зможете допомагати бабушці люди воду приносити? А я для себе точно допоможу вам знайти цю бочку. У нас ще є такі пінові, як з волонтерами ми плотно працюємо, у нас є можливість замінити весь водопровод по селу. Дають другу. Та вони дають під гарантію. Мою гарантію, що я їх положу. От ми повинні їх покласти. Щоб покласти, в нас, ну скажімо, ескаватори 16 років і перерити. Нам потрібна щось якась техніка, яка буде сучасна, яка йде. Можна. Тобто, якщо ми будемо співати лежити, ось зараз ми модернізували повністю башню, на тому нам це волонтерські гроші, ми не потратили ні копійки своїх, там вони нам свело вину, а ремонт зробили, ми більше мільйона туди. Поки ми йдемо в графік, ну коли вони дають, і я можу до 31 числа, грубо я їх положив. Я доспіваю. Яка вам хто може допомогти вам? Ну нам і екскаватор може, ми зараз Олександр Сергійович розмовляли. Пасхожене, не можу.
Сергей Васильевич, как же приехал? Газ, телефон, це все лежить по водопроводу. От зараз мені, щоб зараз робити 750 метрів до старостата, він йде від трубу, зараз вже волонтери, так що завтрашня дня вже працює і будуть давати матеріали повністю. Так що ж теж проблем немає. Ви зробите запрос на Укрцеліком, на Харків. Я розумію, ну всі ці сіті у них є. Це добре, Сергій Васильович, контакт номер. Ви мені саме головне говорите про думку. Давайте знаєте, що ми зробимо. Давайте знаєте, що ми защитники. Так, у вас є позиція? Залиште свій номер особисто. Так, ні, що є. У вас є. Все, це не питання. Добре? Я тут часто дуже буду. Я бачу, що питання буде знято. Бочка буде, у вас вода будуть, скільки у вас потреба, скаже вам Шкарюва, скільки потрібно її води, щоб її доставляли додому. А не треба, тут теж гадя провели. І люди вважені поробили рукальному, і водичка є. А вони водопровод зараз був центральний робити? Так. А як нас робили, вважені, чого ні цьому працювати. Вони нічого не зробили, так поставили. Ну, чого нас провідували? Є? Є газ? А газу на полі немає. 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 Я так хочу, як бабулі, вона приходила до нас, ми розмовляли. За скважину, але ж це, що далі, щоб зробити скважину, зараз дуже великі кошти. Скважину ми теж не можемо зробити. А якщо водопровод буде? А водопровод, якщо Володимира Ксича є проєкт, то водопровод же йде якраз по вулиці, там буквально до неї є. Ну все одно вулиці будуть водопроводи. Там якщо є буде, там проєкт, ну, бачите, не було. Проєкт іде по всьому світі. Проєкт зроблений ще був, я не знаю, за 60 років. Зараз я зрозумів, що у вас на більшу частку. Але воно все на місці. Зараз оце, ви перед війною почали все це робити. І ти ж правильно зрозумів, буде забезпечено водопроводом все селище ваше, так? Так. Зараз до 31-го я буду 2 кілометри. Ваші не бачите Лесі Українку пасти? Це дуже 31-го мая, чи до чого? Ну це треба буде час, звісно, в цьому році годишні ще не буде. Волонтери дають тільки під виповнені роботи. От я виповнив час роботи, вони мені дали опять. Я це виповнив, вони ще дають місце. Тобто соціальних працівників, ну, від громади вам будуть доставляти воду додому, поки не зроблять водопровод, а водопровод не зроблять, то проблема сама відпаде. Стосовно газу, попрацюйте, будь ласка, окремо. Політика, так? Стосовно газу, а якщо газу немає, то друга точно має бути. У нас вже 40 кілометрів дороги за здання, це ті, що на двох буранах повернути вакансії, ми понапилювали. Пані Вікторівна, вас особисто буде ваше питання, візьме на свій контроль, це наш депутат від «Слуги народу», яка працює, яка депутат від вашої громади, вона буде допомагати вам. А якщо якісь питання вона зможе вирішити, вона до нас. Тоді давайте, вам Ольга Вікторівна дасть вам номер телефону, і ви будете з нею на зв'язку, добре? Тоді я розказуюсь, бо я вже живу в такому страху, не розказуюсь. Тоді цей завтра їдуть у Германію робити операції, тут зробили дві операції, 150 тисяч, люди допомагали. А у вас в громаді, а є програма, наприклад, в інших громадах, у вас точно має бути програма як турбота, так? Щоб виділяти людям матеріальну допомогу на лікування, там 5-10 тисяч є. Знаєте ви про це, так? Тож у мене, я беру мене глас, по тим не бачу, я нічого вже глас не бачу. А оце дивлюся трошки. Отак, а що ти почала місця, чи в 50-му операції мені зробили, то ми стали іскусними. І сліпого кошти вже, і вони немає, друга нужні, і діти вони, я не хочу на світі. Знаєте, що ми зробили? Тетяна Петрівна, у нас голова власної ради, також я Ольга Вікторівна. Напряму з Тетяною Петрівною по обласній програмі, що можливо зробити,
Ви зможете відповідати повністю. Вона весь перелік зробить потреб, який потрібно, який громада не може вирішити. Ми тоді на обласний рівень візьмемо і до голови обласної ради я звернуся зараз, так? І ваші питання, що ми можемо зробити, зроблено, добре? Сьогодні Ольга Вікторовна буде з вами постійно на зв'язку. Все, дякую. І Тетяна, Ольга Вікторовна, прямо все слово, в неї мій телефон є, одразу, все, що ми можемо вирішити, на своєму рівні. Навіть такі питання. От я вже, не згода? Ну, ще одна, все, це точно замішно. Що, от такі ось питання, звичайні людські питання, але для в масштабах там країни це може і невеликі проблеми. Да, для однієї людини це просто питання життя, ну, питання життя, по суті, да, без води вже ходити єлі ходить. І... Ні води, не опалення, нічого немає, і чомусь громада теж не замічає, а має все бути після децентралізації, працювати має соціальні працівники. У нас Міністерство соцполітики чомусь може тільки розповідати, що в нас все добре, ось реалії, які є сьогодні. Реалії. От бачите, люди навіть не вірять, що кажуть, що нічого не буде. Да. А, ось такі реалії. Люди просто зневірилися в тому, що якась допомога їм буде. І рекомендуємо чиновникам приїжджати поглибше в такі місця, як не тільки громади спроможні, да, а от і не спроможні. На сьогодні печеніки були спроможні громади, а сьогодні вона міська адміністрація після окупації точно не спроможна. Працюємо далі. Разом до перемоги.